У Чикаго цими днями гаряче. Мало того, що силовикам, яких стягнули з усіх сусідніх штатів, потрібно охороняти учасників передвиборчої конвенції демократів. Серед них багато віп-гостей, губернатори, сенатори, експрезиденти. Так ще й клопоту додають про палестинські протестувальники, які вимагають згорнути підтримку Ізраїлю. Маленькими групками то тут, то там з'являються навколо Юнайтед-центру, де відбувається з'їзд. І все начебто мирно, гітара, пісні, прапори, але поліцейські кажуть, ця доброзичливість удавана. Так намацують слабкі місця в охороні, щоб згодом вже величезним натовпом спробувати прорвати периметр безпеки. Але насправді цей акомпанемент протестів на краще, бо повертає делегатів на землю, змушує думати не тільки про вибори і як перемогти Трампа, але і про політику міжнародну. Тему, яка в ці місяці турбулентності не надто вже і цікавить пересічних виборців, але саме життя змушує про неї говорити, оскільки нагадування про гарячі точки і світові конфлікти просто перед очима. І тому українське питання у Чикаго теж обговорюється. У залі між делегатами і під час неформальних зустрічей, коли учасники конвенції намагаються з перших вуст зрозуміти політику можливої адміністрації Харріс. Каже мені Майк Квіглі, один з найбільш проукраїнських конгресменів цього скликання. Думаю, вона максимально підтримуватиме Україну. Подивимося, якою буде ситуація у січні наступного року, коли вона вже стане пані президент. Але з усього, що я бачу, вона дуже налаштована допомагати. Ми тут віримо, що маємо дати Україні все, що їй може знадобитися. І зараз ситуація подвійна. Адже Путіну довга затяжна війна саме на руку. Бо для нього люди – гарматне м'ясо. Йому байдуже, скільки їх загине. Як довго все триватиме. Зеленський же, коли був у Вашингтоні, просив: «Допоможіть нам перемогти швидше». Мій співрозмовник натякає і на постачання дальнобійної зброї, і на дозвіл бити ще глибше по військових цілях на території Росії. Це обговорюють в кулуарах. Такі дії в цілому мають підтримку серед політиків-демократів. Але для цього потрібна політична воля, рішення першої особи. І погодьтеся, хороше запитання, а чи буде президент Харріс, знову ж таки, якщо саме її, а не Трампа, обере Америка, більш рішучою, ніж Байден? І взагалі, наскільки вона вестиме міжнародну політику, чи делегує це команді? Вважалося, що Камала дуже далека від справ міжнародних. Цікавлю щодо цього думкою людини, яка добре її знає, і чую несподіване. У неї більше досвіду, ніж у будь-якого попередника, за винятком Байдена. Візьміть 4 останні адміністрації. Порівняно з будь-яким віцепрезидентом, Камала значно досвідченіша, як другий номер. Як віцепрезидент США вона і була на всіх брифінгах із Нацбезпеки і на засіданнях Радбезу. І сам президент Байден визнавав, вона завжди була присутня, коли ухвалювали складні рішення. Сьюзан Райс – радник із нацбезпеки в команді Обами для демократів і досі безсумнівний авторитет. Вона консультує нинішню виборчу команду, хоча й каже, що повертатися на державну службу більше не збирається. Тому дипломат знає про настрої зсередини і квапиться запевнити. Якщо говорити про Україну, то, гадаю, ми побачимо продовження міцної американської підтримки Києва і його дій щодо відновлення та збереження територіальної цілісності. Ви побачите і надалі міцну підтримку НАТО. Гарріс розуміє, що треба вкладати у критично важливі альянси, замість того, щоб лишати на призволяще наших союзників у руках Путіна. З'їзд триватиме весь четвер до пізньої ночі, і за цей час буде ще багато і брифінгів, і кулуарних розмов. Але тренд, зрозуміли вже зараз, різких рухів не буде. У разі перемоги на виборах демократи обіцяють зберегти курс команди Байдена і щодо України, і щодо Росії. Що цікаво, гарячі голови в оточенні радили Харріс певним чином дистанціюватися від чинного президента. А отже, і забрати у Трампа можливість критикувати Камалу за дії його адміністрації. Республіканці вже прописали меседжі, мовляв, Харріс – це той самий Байден, його помилки – це її помилки. І політтехнологи демократів навіть пропонували вибудувати кампанію так, щоб представляти Камалу як нове обличчя, не тягнути на собі весь негатив, що накопичився за 3,5 роки президентства Байдена. Складно сказати, чи є це рішення, але від цього плану відмовились. З'їзд у Чикаго чітко демонструє спадкоємність, продовження курсу. Та сама Сьюзан Райс на всіх ефірах постійно підкреслює: Харріс – архітектор політики Байдена. Це були спільні заходи і спільні дії.
Ну а якщо так, то парі Харріс-Волс у разі приходу у Білий Дім точно доведеться продовжувати і санкційну політику проти Росії, і курс на допомогу Києву. Ну а від самої кандидатки в президенти ми ці обіцянки почуємо, якщо і не на з'їзді, то точно під час теледебатів. Вже невдовзі у вересні. Підготовку до них Харріс почне щойно завершиться конвенція, а наразі їй важливо взяти все, що можна від чикагської події. Весь рейтинг, всю підтримку, всю увагу преси. І фінальний день якраз має завершитися програмною промовою першої особи кампанії, коли вона прийме номінацію і повідомить країні, які реформи планує і куди вестиме Америку в разі перемоги. З передвиборчої конвенції демократів у Чикаго Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».